Так, начебто вже нарешті зробили ми той нижній ряд передач. Це зараз батько приїхав, провірив, надав, чи вони працюють. Зараз заїде, скаже, чи вони роблять, чи не роблять ті нижній ряд передач. Така собі рожева чехотка, яка переключає їх як хоче, але суть в тому, що там дуже багато кулібіних, які є, щось крутили, мутили. І я посвідняв, підключив ті фішки, які були розімкнуті. Я їх зімкнув і поставив нового датчика, і вона не хотіла включати. Заліз, розімкнув знову, тільки на датчику залишив, і все працює. Мемі фік.